сьогодні розпочинає свій маршрут від храму святого Клементія Папи, вулиця Генерала Чупринки. А кінцева точка, де я завершу ролик, це буде храм святої Ольги і Єлизавети на площі Кропивницького. В народі устав на привокзалі. Піду через вулиці Мельника, Васильківського, частину героїв УПА, теж кусочок вулиці Степана Бандери, до пам'ятника теж зайдемо Степана Бандери. Ну і кінцева точка храм святої Ольги і Єлизавети, постав на привокзальні. Приємного перегляду.
трамвай двійка з Коновальця на Мельника поверне. Блін, пацан з самоката впав. Мужику чомусь смішно. Покажу вам теперішні ціни.
там Степан Бандера. Їду до нього ближче. Це 55-та школа, така гарна. Ага, а тут зупинка, мабуть, буде, щоб можна було сховатись від дощу. Скоро вже 22 хвилина почнеться, і я вже прийшов. Храм Ольги і Єлизавети. Ще пару хвилин тут познімаю.